Якось біології, якось історії, тобі розказують, ти мавпа. Бога нема, ти мавпа. Так, може, то вони мавпи залишали на шарі. Ні, ти віриш? Ти віриш? Ну все, не будемо говорити, то вони почали спорити, то зараз ти матюгай, тому що Бога нема, Бог довго. Трохи реально, типа, от я не вірив, тому що його нема. Реально. Ну для мене. Тому що в мене 300 IQ, я все знаю. Його нема, чел. Скажись. Типа в Біблії кажуть, дивись, в Біблії кажуть, що є Адам і Єва. Це в Біблії, це оригінальна версія, якщо ти віриш в Бога. А доказано біологічно всім, історично, що ні, їх не було, були спочатку мавпи. І ми, ну як, дивись, були спочатку одні мавпи. Ні, дай тобі розкажу, дивись, були якісь мавпи. І прийшлось, ну погоди міняються везде, ну зараз вже ці люди тане, все тане, і колись, типа, було все нормально, всі обіцяни на деревах, і в одній частині, і дивись, і в одній частині, в одній частині світу, в одній частині світу, типа, почалось, ну, їжа, почала пропадати їжа, почала засуха, і з цього обіцяна прийшлося, типа, не ходить по землі і путешествувати. І ця цепочка обезьян, вони перетворились в людей, тому що вони почали ходити, типу, шукати їжу, і потім вони так, типа, жорстко почали скіли свої прокачувати. Вони почали свої скіли прокачувати і стали, типу, з обезьян перетворились вже там на нідертанці, всякі оцей говно.